Доброго ранку. В ефірі заключний випуск новин п'ятниці. У студії Дар'я Янушкевич. У Сновську продають пам'ятник Леніну. Стартова ціна на аукціоні – 340 тисяч гривень. Таку вартість назвала фірма «Аксіома», яка займалася оцінкою. Вага бронзового монумента – 5,5 тонн. Висота – майже 6 метрів. На що збираються витратити гроші, розкаже Ольга Конопецька-Плєхова. Сновськ – територія приватного підприємства «Комунальник». Бронзовий пам'ятник Леніну вагою 5,5 тонн зберігається тут 3,5 роки. 21 жовтня його пустять з молотка. Не пустили раніше, бо набивали ціну, каже секретар Сновської міської ради Наталія Самойлова. Від того, що він тут лежав 3 роки, він став не дешевшим, а дорожчим, ми так думаємо, це по-перше. По-друге, для того, аби майно комунальної власності виставити на продаж, потрібно пройти певну процедуру згідно законодавства. Це і рішення сесії, це і оголошення конкурсу на оцінщика, це і оцінювання цього майна, це засідання органу приватизації, яке має обов'язково пройти. Тобто, це досить таки довготривала процедура. Бронзовий монумент висотою 5 метрів 67 сантиметрів оцінили в 340 тисяч гривень. Такою буде його стартова ціна під час торгів. Ми проводили процедуру відбору спочатку оцінщика майна, оцінювали його товариство «Аксіома» чернігівське. Вони приїжджали, робили невеличкі зрізи з цього пам'ятника в різних місцях і, відповідно, потім оцінювали, наскільки це вартісне і який це метал. До лютого 2016-го пам'ятник стояв у центрі тодішнього Щорса. Нині за виручені на аукціоні гроші на його місці планують збудувати фонтан. Таке рішення, каже Наталія Самойлова, прийняли спільно з містянами. Влітку ми оголошували на нашій офіційній сторінці в мережі Фейсбук запитання таке, анкетування серед членів нашої громади, що б ви хотіли побачити на місці демонтованого пам'ятника Леніну. Там були різні варіанти. Інший пам'ятник, і клумбу, там і дуже багато було варіантів, але більшість все ж таки набрала невеличкий фонтанчик. Хочемо ми там побудувати невеличкий фонтанчик, таку зону відпочинку. Звичайно, коштів з продажу, можливо, і не вистачить, але будемо тоді шукати інші джерела дофінансування. Сновці до ідеї пустити Леніна на фонтан ставляться так. Зачем он нам? Дороги пускай зроблять, і дітям, щоб було куди ходити з дітьми. А фонтан кому? Як і клумбу от цю. А тут у нас добре, а пройти далі, там дорог нету. І з дітьми не можна гуляти нігде. В парке, там, де все сидять, п'ють постійно, а тут фонтанка, ось ця клумба, кому вона потрібна? Нікому вона теж не потрібна не була. Тільки щоб гроші собі відмити. По-моєму, вони і так достатньо вже нахапали всього. Треба щось гроші, місце можна зайняти. Звісно, так, нормально, позитивно ставиться. А до ідеї саме фонтану, чи щось інше хотіли б там бачити? Та ні, фонтан було добре, чому ні? Фонтан? Ну, я не проти фонтану. Хай буде. Для дітей буде цікаво. А за пам'ятником не сумуєте? Ну, ні. Ні, не сумую. Я з того покоління, що не сумую за пам'ятником. От нас це не залежить. І наше мнення ніхто не учитує. Які б то гроші? 300 тисяч – це, знаєте що? Це дитяча забава. Ольга Конопецька-Плєхова, Альона Макаренко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. Нагадаємо, бронзовий пам'ятник Леніну у Семенівці продали минулого жовтня. 220 тисяч, 1 гривню – викладений з Безверхні з Павлограда Дніпропетровської області. Всього в інтернет-аукціоні брали участь 14 покупців, стартова ціна була 45 тисяч гривень. У Прилуках почали будівництво скейт-парку. Гроші – понад 1 100 000 гривень – виділили з місцевого бюджету. Будуватиме скейт-парк підприємець Кривого Рога Олександр Аляб'єв. Більше в сюжеті наших прилуцьких колег. Підрядники розпакували всі 12 фігур майбутнього скейт-парку. Робітники рулеткою вимірюють площу, по одній розставляють фанерні частини фігур. Їх монтаж займе від 7 до 8 діб, розповідає керівник будівництва Олександр Аляб'єв. Самі конструкції коштували 500 000 гривень. Це буде вище середнього рівня скейт-парк. Він буде призначений для скейт, BMX, ролики та самокат трюковий. В цьому скейт-парку можна буде займатися на спеціалізованих цих інвентарях. Не бажано займатися на дитячих самокатах, велосипедах, тому що це вважається як травмоопасні види спорту. Але можна займатися, коли вже є базові знання з володінням цих
інвентарів. На фанерне покриття фігур підрядники дають 3, на каркас – 6 років гарантії. Олександр Аляб'єв, який очолює Федерацію екстрим-спорту України, розповідає, виготовили більше 40 таких скейт-парків для України та Європи. 2 роки поспіль його підприємство брало участь у встановленні конструкції для проведення чемпіонату світу в Естонії. Ми самі займаємося цим видом спорту. Спочатку почали кататись, потім зрозуміли, що нам нема де кататись, і почали будувати скейт-парки. Вже будуємо їх з 2008 року. Проводимо змагання самі для себе, для хлопців. На будівництво скейт-парку в Прилуках з міського бюджету виділили понад 1 100 000 гривень. Його площа – 920 квадратних метрів. Розташований у східній частині парку Центру творчості дітей та юнацтва. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на Суспільному. На цьому у мене все. Більше інформації о 13:30 вам розкаже наша Анастасія Лоза. Залишайтеся разом з Суспільним, а я бажаю вам теплого та продуктивного дня.